Всім привіт! Вітаю вас на каналі Tom Rico Lifestyle, де я розповідаю про любов до себе та навколишнього світу через веганство. І вітаю вас на своїй кухні, де я готую смачні, корисні та дуже легкі приготувані страви для вас. Тож сьогодні ми приготуємо мої найулюбленіші оладки з яблуками, які дуже швидко та легко готуються, всього з декількох інгредієнтів, які завжди є у вашому холодильнику. І що найголовніше, вони зовсім не містять ніяких тваринних продуктів. Ну що, поїхали? Ви будете шоковані, але це всі інгредієнти, які нам знадобляться для оладків. Тож ніяких яєць, кефіру, дріжджів та ніякого цукру та олії. Перше, що ми візьмемо, це борошно. В мене борошно зі спельту, воно дуже корисне, воно органічно чисте та в 25 разів менше глютену містить у собі, ніж звичайне борошно. Але ви можете обрати будь-яке інше, звичайне борошно пшеничне або безглютенову суміш. Далі в нас йде молоко. В мене мегдалеве молоко, але ви можете взяти звичайне молоко коров'яче або веганське будь-яке інше. Далі яблуко. Обов'язково беріть солодкі сорти яблук, тому що ми не використовуємо доданого цукру і будемо лише користуватися натуральними підсолоджувачами, такі як фрукти. І фінальні інгредієнти. По-перше, це дуже стиглий банан. В ньому багато натурального цукру, який нам потрібен, та саме банан виконує функцію яєць у випічці, тому стиглий банан має кращу структуру для тіста. Далі нам знадобиться лимонний сік, розпушувач, сода, кориця та трошки солі. Ну що, готуємо? У нас буде три основних етапи для замішування тіста. Перше – це мучна суміш, ми будемо змішувати борошно з іншими сухими інгредієнтами. Далі ми будемо блендерити банан з молоком та з лимонним соком. Та на третьому етапі ми будемо нарізати яблуко та змішувати з нашими основними інгредієнтами. Висипаємо розпушувач, соду, корицю та сіль у борошно. Це наша суха суміш готова. Для рідких інгредієнтів ми змішуємо молоко. Далі додаємо банан. Зараз ми нарізаємо яблуко. Я не зрізаю шкірку, ви можете зрізати, як вам подобається. Ви можете нарізати яблуко, як вам подобається, це зовсім не має значення. Етап замішування тіста. Додаємо наші рідкі інгредієнти у сухі, потім будемо додавати яблуко. Додаємо яблука. На розігріту пательню зараз будемо викладати наші оладки ложкою, такими невеликими кульками. Можна додавати масло на пательню, а можна без нього. Поїхали! Thank you.
Ну і що, любі, наші з вами оладки з яблуками повністю готові. Будемо коштувати. Неймовірно смачно. Вони схожі на пиріжки з яблуками. Знаєте, бабуся раніше готувала пухкі, м'якенькі, золотава скоринка, але дуже м'які усередині, яблука, дуже багато яблук. Неймовірно, цукру не треба, олії не треба. Дуже-дуже смачно. Друзі, ну як вам результат? Сподіваюся, що вам буде дуже смачно, тому коментуйте це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до нових зустрічей!